ДТП за участю 11 машин сталося на трасі Київ Одеса в Уменському районі на Черкащині. В аварію потрапили п'ять вантажівок, п'ять легкових автомобілів і рейсовий автобус Варшава-Херсон. Пасажири автобуса не постраждали травмувалися три людини, які перебували у легковиках. У ДСНС кажуть, що зіркнення сталися через ожеледицю. Поліція відкрила два кримінальні провадження за порушення правил безпеки, дорожньої безпеки та порушення стандартів отримання доріг.